Так, почали знімати, і тут головний принцип ідеї був в тому, щоб на фото були справжні військові. Не якісь моделі, не просто костюми на якихось хлопцях, які там не військові, а от саме справжні військові. В цьому для мене була найголовніша цінність цих фото. Тут так. Тільки хто з них хто, скажіть. Так, у нас військовий, відповідно, кеп, а кіт кепс. Представники, ого, та у нас зараз нічого заберуть. Далі у нас Нестер і Нафаня. У нас є... Так, а мами котів є? Підходьте, теж, бачиш, називають ваших дітей. Так.